Вкрай важливо сприймати невідомо уже, здавалося б, у відомому. Ну, хто не знає про Олександра Петровича Довженка, який в своєму щоденнику, який, власне, розпочинається з початком Другої світової війни, писав про війну. Одначе матеріали, які мені вдалося розшукати в Галузевому державному архіві Служби безпеки України, це оперативна справа, заведена на радянського режисера, лауреата державних і сталінської премії Олександра Петровича Довженка, члена різних комісій, оці документи проливають зовсім інше світло на його ставлення до війни, до радянської держави і до того, що діялося, починаючи з вересня 1939 року у Європі. Про це я і розповідав на конференції, влаштованій в музеї Другої світової війни. Доповідь моя називається «За матеріалами радянських спецслужб», фінальна частина назви. Це йдеться про справу формулярну Олександра Петровича Довженка, справу оперативної розробки, яка складається з 4 томів, вона містить понад 420 документів різної якості, різного формату. Насамперед це адвентурні донесення. Є й доноси, правда, не так багато, як і взагалі не так багато, як ми думали. От, і є листування, чекістське листування. Я, як і ви, до того, як я прочитав цю справу і надрукував книжку про це, читав щоденник Олександра Петровича, звісно, і цензурований текст радянського часу, і замовчувані раніше фрагменти, які друкувалися вже в перебудовний період. І мені здавалося, що я ніби вже готовий до такого іншого образу батька українського кіна. Одначе справа справила на мене неповторне враження. Важко було уявити, що орденоносця, лауреата сталінських премій, члена різноманітних державних громадських комісій, рад, особи ніби однозначно інтегрованої в комуністичну систему, було паралельне з публічним, офіційне, внутрішнє, нонконформістське життя та ще такого засягу. Чекістські біографи Довженка, очевидно, самі того не бажаючи, показали, ким він був насправді у лищатах добровільно-примусового служіння комуністичному режиму. Я ніколи не думав, що Олександр Петрович Довженко був так щільно обкладений агентурою і був до такої міри ненависним для тих, хто заздрив йому чи просто не сприймав його людські якості. Серед них були люди, які його знали не роками, а десятиліттями. Серед агентури, яка найбільш активна, зокрема, був відомий всім письменник, талановитий письменник Микола Бажан, який був під псевдонімом Петро Уманський. Це був письменник Юрій Смолич, який був під псевдонімом Стріла. Це був оператор Довженка, який знімав всі його фільми, Юрій Якельчик, який проходив під псевдонімом Тимофєєв. Це був Микола Глущенко, знаменитий художник, який приятелював з Довженком, який потім про нього написав красиві спогади, слово про друга. Тут, значить, зовсім інша картина в цій справі. Ці люди, у них були різні стосунки, вони ставилися до Довженка по-різному, але слухали його откровення, рефлексії, бачили його не лише на гребені успіху і у гніві, розпачі, сумнівах, образах, бачили тверезим і нетверезим. А він говорив увесь час, бо він така людина був, егоцентричного такого складу. І саме тому оці томи доносять до нас не лише формули оцих людей, вони передають голос самого Олександра Петровича. Існувала певна категорія осіб, на яких комуністична спецслужба починала стежити автоматично. Це колишні функціонери антирадянських політичних партій, інших структур, релігійні діячі різних конфесій. Одним з агентів, до речі, був Василь Потієнко, знаменитий діяч Української автокефальної православної церкви. Це співробітник іноземних посольств, це особлива категорія, я прочитав тільки справи на польських дипломатів, це фантастично цікаві речі, місії, консульств і так далі. Ну, Довженко ніби не підпадав ні під жодну категорію, хоча в посольствах працював у 1921-22 роках, спочатку у Варшаві, потім у Берліні.
А це були представництва радянської України, це було посольство, навіть називалось спочатку, поки не відмінили і не зробили представництва. Але справу на нього відкрили. Відкрили наприкінці 20-х років. І в нього було два псевдоніми. Спочатку Запорожець, а потім, коли він переїхав до Москви, змушений був переїхати, киянин, другий криптонім його був. І з того часу і до кінця життя він був під постійним наглядом. Оця справа, яку я опрацював, вона охоплює період до 46-го року, а далі всі документи у Володимира Володимировича, до яких доступу, значить, і дотепер немає. Ну і, як ви розумієте, цей контроль посилився з початком Другої світової війни. Чекісти розпитали земляків Довженка і мали інформацію про те, що він воював в армії Української Народної Республіки проти більшовиків, що він брав участь в придушенні повстання більшовицького на Арсеналі в Києві. В грудні 19-го був заарештований в Житомирі, засуджений до концтабору, і боротьбісти його врятували в Житомирі. І він увійшов в партію, навіть в компартії більшовиків трошки був, допоки його не виключили там при чистці. І от оці перші оці сторінки його біографії повноцінно розкрила якраз справа формуляр. Біографія 17-20 років. Я не буду за браком часу тут зупинятися. Одне слово, більшовицька таємна поліція не пробачила Довженкові йому цього націоналістичного минулого. Після того, як він входить в сферу публічної діяльності, а це було кіно, тоді кіно було, значить, ви знаєте, яку воно відігравало роль величезну, на нього почали збирати детальну інформацію. А у 1937 році в чекістських документах для службового вжитку він вже прямо мовилося, що Довженко, цитата, є учасником українського націоналістичного підпілля. Ну, ясна річ, що Довженко ні в якому підпіллі ніколи не був і не міг бути. А більшовицьку владу не любив і не приховував цього. Я тільки процитую перед тим, як вже говорити про війну, тільки кілька його тез таких. Радянська демократія – найбільша брехня і фальш, що їх колись знало людство. Комунізм і фашизм – філософські брати і те і інше тоталітарні режими. Країні необхідна не одна, а кілька партій, які б не душили одна одну, а суперничали на виборах і в усіх областях життя. Всю систему життя в Радянському Союзі Довженко вважав такою, яка замість виховання нової благородної людини, цитую, створила масовий тип пристосуванця, дурня і боягуза. Чекісти посилили стеження за Довженком після 1 вересня 1939 року. 17 вересня, ви знаєте, війська Українського фронту війшли на територію Другої Речі Посполитої, яка стала Західною Україною, ну, західною частиною Білорусі. Вересня 39-го року Довженко на чолі знімальної групи, в групі була його дружина Юлія Сонцева, колишня акторка, оператор Юрій Єкельчик, він же Тимофєєв, якого я вже згадав, ще два оператори і кілька технічних працівників, виїхав, щоб фіксувати події, пов'язані з цим ходом Червоної армії. Ця поїздка сприяла подальшому зближенню Олександра Довженка з Микитою Хрущовим. Вони були знайомі вже перед цим, і Хрущов прихильно ставився до Довженка, а Довженко, значить, симпатизував Хрущову, очевидно, бо він, важко сказати, наскільки щиро, але симпатизував. І під час відрядження Довженко зробив кілька публічних виступів, зокрема, виступав 28 жовтня 1939 року у Львові на ранковому засіданні Народних зборів України в залі Львівського оперного театру, де сумлінно повторив усі банальні радянські кліше щодо цього воз'єднання. Результатом поїздки Довженка стали не лише його пропагандистські виступи, але й завершений в 40-му році фільм, який називається «Визволення» і в дужках. Визволення українських і білоруських земель від гніту польських панів та воз'єднання народів-братів в одну сім'ю. Результатом були враження від того, що Олександр Петрович побачив, і він висловлював ці враження в розмовах з агентами. Польщу цитує Олександр Довженко в листопаді 39-го року агент-журналіст «Ви забрали голими руками. Це подарунок німців.
але дорого нам коштуватиме цей подарунок. Зрозуміло, що незважаючи на благополучне голосування в народні збори, відсотків 30-40 жителів Західної України та Західної Білорусі, особливо поляки, ставляться до Радянського Союзу з недовірою і злістю. Це у разі війни ніж за спини. А агент «Стріла», він же Юрій Смолич, зазначав, що розповідаючи про Західну Україну, захоплюючись її природою, містами, історичними пам'ятками, народними традиціями, що збереглися, Довженко водночас скептично оцінює перспективи радянізації місцевого населення. На його думку, він так любив такі категоричні фрази, значить, 99% і 50% поляків і 50% євреїв – це вороги. А місцеві українці радянізацію розуміють як деполонізацію в першу чергу, а не як прагнення до соціалізму. Ну і він критикує нещадно комуністичних агітаторів, які розписують, що в Радянському Союзі вже настав рай земний, замість того, щоб чесно розповісти, в чому наші досягнення, в чому наші труднощі. Ну і він висловлює таку думку, що наслідком такої рекламної агітації буде розчарування західних українців. Даючи вкрай низьку оцінку радянським працівникам, яких надсилали до Західної України, він категорично, він такі формули в нього були, всі нездари, яким у нас не можна знайти застосування, Довженко не щадив і місцеву інтелігенцію. Він її дорікав їй, що вона доміску кісток отрує на отрутою підлабузництва, пристосуванства і клерикалізму. Слід зауважити, що не лише погані комуністичні агітатори, а й фільми самого Довженка мали перевиховувати населення інкорпорованої Західної України. Було виготовлено 250 копій фільму «Щорс», які почали показувати після вторгнення Червоної армії на колишні польські території, а у вересні 40-го року у Львові почали показувати цей фільм «Визволення». Хто з вас не бачив, дуже раджу подивіться, він є в інтернеті. А потім ця стрічка взагалі зникла з екрану, її прибрали. Наважився висунути припущення, що це трапилось не лише через запроваджені вже на той момент комуністичною владою репресії проти ощасливленого місцевого населення. Причиною було і те, що Довженко, от в рамках оцієї пропагандистської парадигми, залишаючись собою, вів кілька епізодів, що мали викликати неоднозначну реакцію глядачів. Там є такий довгий епізод, мовчазний, з полоненими поляками, власне майбутніми жертвами катинського злочину. І коли ти дивишся цю сцену, вона дуже довга, ці поляки не можуть не викликати співчуття. Особливо, якщо зважити на одну обставину. Офіційно Радянський Союз війну в Польщі не оголошував, і відтак оцих польських вояків у фільмі не можна вважати військовополоненими, як вони були оголошені. Ну і плюс там ще цікаві кадри, коли він показує людей ощасливлених, але ці люди і так щасливі, їм нічого вже не треба, їх не треба визволяти. І Довженко це якось так дуже вдало передає. Подивіться, хто не бачив, вам буде цікаво. Прагнучи уніфікувати устрій на колишніх польських землях з політичним, соціально-економічним владом на території Радянського Союзу, комуністична влада розпочала усувати осіб, що заважали чи могли завадити цим планам. Ну, обсяги, ви знаєте, без мене, як збільшилися в Радянського Союзу. Додалося фактично 12 мільйонів населення. І Довженко на це рефлексує. У червні 40-го року в приватній розмові про Західну Україну він каже, там тепер дуже неспокійно. У горах вбивають, також у селах. Масу народу вивозять у глиб країни. Працівників туди дали нікчемних. Виходить, що зіткнулася нижча культура з найвищою. І ще одне висловлювання. Я старався розшифровувати оці криптоніми цих агентів, але не всіх мені вдалося розшифрувати. Був такий агент Могилевський, відомий український письменник. Ну, я думаю, що я колись дійду до нього. Так от, Могилевський каже, що Довженко констатує, там знову НКВД виконує валову роботу, захоплюється, ламають дрова. І переконує в тому, що Сталін не отримує належної інформації, що до нього багато чого не доходить. Чуєте, вождь не знає, це значить погані виконавці. Зокрема, Сталіну не розповідають, каже Довженко, всі факти насильства, пограбування, знущань, яких припускалися наші працівники на Західній Україні. Сталін, звісно, знав більше, ніж міг уявляти Довженко про це все.
І про події, приєднаних після змови з нацистами в землях, і про самого Довженка. В 40-му році Лаврентій Берія, який на той час вже 2 роки фактично очолював НКВД, він познайомився з агентурними матеріалами на Довженка, доповідав про це Сталіну і дав вказівку взяти його в активну розробку. Така розробка актуалізувалася після того, як у жовтні 40-го року Довженко став художнім керівником Київської кіностудії. Він налякав насмерть цю провінційну до нього студію, можна сказати, і неукраїнізовану. А особливу активність в обслуговуванні, так би мовити, в подачі інформації про Довженка виявляв Григорій Зільдович під криптонімом Альберт, це відомий кінознавець, який по собі залишив, прожив він досить довге життя, багато кінознавчих праць написав. Такі люди, як Сергій Тримбач, колишній голова Союзу кінематографістів, знав особисто його, мені багато цікавого про нього розповідав. І інші агенти так само подавали інформацію. Тут є один дуже цікавий момент. Довженко у червні 40-го року поїхав до Москви, і там відбувся перегляд нацистського документального фільму під назвою «Фельдцуг нах Полен» – «Кампанія в Польщі». Могилевський описує реакцію Довженка, який разом з висновком про те, що Адольф Гітлер є тепер найстрашнішим і найнебезпечнішим ворогом Сталіна, наважився, увага, на твердження, що німці, здається, цитую, «розумніші за нас і рішучіші», що Гітлер… Зверніть на це увагу, проводить справді європейську політику, а ми провінційну. Понад те, фіксується судження Довженко таке, цілком зрозуміло, цитую, що Гітлер дає мільйони ентузіастичної молоді, хлопців 20 років, які підуть за нього у вогонь і воду. Це не обдурені люди, а твердо впевнені в правоті свого погляду на світ. Навіть у вузьких рамках картини видно, що фашизм став прапором великих мас. Звертають на себе слова, це не обдурені люди, а твердо впевнені в правоті свого погляду на світ. Звісно, в Німеччині не всі були аж так захоплені нацистською ідеологією, але Гітлер добився реальних економічних успіхів і вже тим, а не лише нацистом, тому що це паралельні були, звісно, процеси, переконував свій народ, що він рятівник нації. Для Довженка, як мені видається, тут важливим було порівняння із сталінською Росією, де слова про успіхи, щасливе життя заступали наявність рекламованих успіхів і згаданого щасливого життя і панування терору. Ось чому Довженко відчував, що з початком Великої війни суспільство не буде монолітним. Не всі чинитимуть спротив. І ці думки не відпускатимуть його і пізніше. І це, напевно, ви бачили якісь речі в щоденнику, з цього приводу він писав. А тепер хочу вашу увагу звернути. На дивні, на перший погляд, але насправді точні слова Довженка, що Гітлер провадить європейську політику. Ці слова були сказані задовго до того, як сам Адольф Гітлер для стенограми Мартіна Бормана в лютому 45-го року вимовив, цитую Гітлера, «Я був останнім шансом Європи». Коментуючи ставлення до Гітлера в Європі і той факт, що після перемоги над Францією в 40-му році Гітлер зіткнувся з певною готовністю європейців до розуміння і підпорядкування. Історик і журналіст Себастьян Хафнер, автор, до речі, однієї з найцікавіших біографій Гітлера, короткої, але дуже цікавої, зауважує, що така готовність виходила з уявлень про те, що німецьке панування об'єднало б Європу, тоді як американо-радянське або російське розділило б її. І Європа, об'єднана під німецьким пануванням, ще певний час могла зберегти своє імперське панування в Азії і Африці, тоді як Європа, розділена між Америкою і сталінською Росією, була б змушена спішно його втратити. Хафнер пише, що готовність пом'якшити насильство та досягти максимальної вигоди від підпорядкування більшій потузі виявилися і в 38-му, відома вам Мюнхенська ця угода, і в 40-му році. І його теза ось така, що ця готовність тут і там була пов'язана з уявленням, що Європа може дуже потребувати такої єдності. Тобто ви бачите, як Довженко вгадує якісь такі речі, про які здавалося б, наскільки він був далекий від цього, від розуміння таких тонкощів, а він їх вгадує. Справа формуляр зберегла співчутливі оцінки Довженка щодо переможеної Франції і критику політики Великої Британії.
Юрій Смолич повідомляє, що розпитував Довженка довго про пакт, там є розмова їхня фіксована, про пакт Рібентропа-Молотова, про союз з Німеччиною. Він на користь або на шкоду Радянському Союзу? Довженко коротко відповів. Зрештою, я думаю, на шкоду. У червні 40-го року Довженко очолив групу працівників Київської кіностудії, яка поїхала до Бессарабії. Так само знімали фільм, є цей фільм так само в інтернеті, можете побачити, про визволення трудящих. І вони знімали на Буковині. Довженко наполігшив, з ними поїхав поет Кость Герасименко. Кость Герасименко на той момент був завербований так само, він був агентом під криптонімом Павленко. І влаштував для цього Герасименка, значить, у відрядженні від ЦК Комсомолу України. Зробили вони цей художній документальний фільм «Буковина, земля українська». І Довженко в процесі сказав, що так тяжко було знімати цю картину. Ми повинні були представити всю справу інакше, ніж було насправді. Якби ви бачили, як жили там люди. Вони жили в чинових хатах, дуже добре одягалися, були вільними, незалежними. І зараз там стає все гірше, багатьох хапає НКВД. Загалом з'являється знайома картина. Він не реалізував жодного проєкту після землі, те, що він планував. Планував кілька фільмів, я в книзі про це докладніше пишу. Тарас Бульба виношений був, вже режисерський сценарій був, вже уривки друкували. Він мав почати зйомки 22 червня 41-го року. День в день з початком, значить, з нападом нацистської Німеччини, з початком нацистсько-радянської війни. І йому позвонив з Москви міністр кінематографії Іван Большаков. І Іван Большаков каже: «Олександр Петрович, не треба вам знімати Бульбу, знімайте оборонний фільм». Ну, «Аероград» вже ж був оборонний фільм, як людям. Довженко вийшов із себе, просто розсвітився страшно, каже: «Ну, сучий син Большаков, невже він вважає, що не розуміє, що Тарас Бульба – це також оборонний фільм?» Тобто, бачите, він як, коротше, це був Олександр Петрович у чистому вигляді. Ну і не поїхали вони до Інкерманської фортеці на перші натурні зйомки, і почалася зовсім інша історія в його житті. Хочу ще раз наголосити, що от не дивлячись на те, що Довженко буквально з перших годин після нападу Німеччини включився в антинацистську пропаганду, його статтю «До зброї», нагадаю, передруковували чимало газет, він виступив по радіо, був спеціальний мітинг в Києві, такий резонансний. Агенти фіксують різко негативні, поразницькі і інші антирадянські нотки поведінки Довженка. І навіть його антирадянські вчинки, хоча він говорив про важку ситуацію на фронті, просто не відверто. Надзвичайно цікавий момент можна знайти в повідомленні Григорія Зідовича, він же агент Альберт, від 21 червня 41-го року. Описуючи плани Довженка написати сценарій на тему щойно розпочатої війни, оцим я сюжетом і закінчу. Довженко каже: нам треба поставити сатиричний фільм, в центрі якого буде Гітлер. В шаржованому вигляді. Ну, тут ясно вам одразу, що Довженко, повідомляє Ельберт, сказали, що Гітлера показувати в наших картинах не можна. Проте він про це говорив кілька разів. Директор студії Лінійчук розповідав мені, пише Альберт, що Довженко вранці запропонував ту саму тему секретареві ЦК КПБУ Лисенку, що він, Лінійчук, висловився проти. Лисенко погодився з ним, але Довженко образився і сказав, що показати сатирично Гітлера треба. Ну, я тут не буду вам пояснювати. Він шанував Чарлі Чапліна. Чаплін дуже високо відгукувався про Довженка. У нього такі компліментарні слова були, неймовірні просто. Ну і фільм, ви знаєте, «Диктатор» був заборонений в Радянському Союзі. Тепер він, до речі, є в дуже хорошій якості в інтернеті, його можна подивитися. І не тільки Довженко. Сергій Ейзенштейн задумав піти іншим шляхом. Ейзенштейн сказав: давайте я екранізую вже Нерона по роману Леона Фейхтвангера. Чи правильно казати Фейхтвангера. От. Але йому це не дозволили зробити.
І ось тепер Довженкові роз'яснювали, що не треба диктаторів, значить, ні в якому вигляді показувати. Але ще один режисер тодішній радянський Григорій Рошаль вирішив поставити фільм «Вбивця виходить на дорогу» на матеріалах справжньої біографії Адольфа Гітлера. Ні, не шаржовано, якби правдиво. Прагнув показати шлях його до влади. Кінематографічне начальство позитивно поставилося до такої пропозиції. А коли потрібно було викривати, а не шаржувати. Але невдовзі цей проєкт згорнули, тобто не йшла ця тема. Ну і як не дивно, до історії цієї виявився причетним сам Олександр Довженко. В лютому 42-го року один із сценаристів оцього заданого мною фільму, Олександр Мацкін, приїхав з фронту в Москву, прийшов до Івана Большакова дізнатися фільм про долю фільму про Гітлера. Цей Большаков змінився в обличчі і каже: «Ні-ні-ні, я нічого не знаю про цей фільм». Я, згадує Мацкін, відкланявся, пішов в націоналі, зайшов до Довженка і в особах передав цю розмову. Довженко схвильовано вислухав і вимовив одну фразу: «Це він, ні в кого іншого такої влади немає». Так Довженко говорить про Сталіна, його владу він ще відчує, і це трапиться ще до кінця війни, як ви знаєте, яку ще і країні, і Довженко належало пережити. Підсумовуючи, хочу констатувати, що матеріали справи «Формуляр» на Олександра Петровича Довженка являють собою надзвичайно важливе джерело. Вони руйнують історичну олеографію, можна так сказати, яку не можна застосовувати при змалюванні його реалістичного і, до слова, не завжди приємного портрету. Ніщо не повинно заважати проблематизації того, що частина творчої спадщини Довженка працювала на тоталітарний режим. І ми ще це як слід не тематизували. Це дуже важлива річ, як мені видається. Питання полягає в тому, чому і як так це сталося. Ознайомлення із справою формуляром дає змогу глибше зрозуміти, чому і за яких обставин згенерувалася оця згадана мною частина його спадщини. Чому геній Довженка, а він був людиною безумовно геніальною, тут нема сумніву, якщо ще врахувати його прозу, яку не можна відділяти від його кінодіяльності, чому його геній не зміг пробити той мур фальшивої доби, який його оточував, і, власне, не давав його творчим силам вирватися з певних параметрів. Дякую за увагу.